Україна викликала до МЗС главу посольства Білорусі після заяв Лукашенка. Тимчасового повіреного у справах Республіки Білорусь в Україні Кирила Камишева викликали до Міністерства закордонних справ України у зв'язку із заявами, озвученими Олександром Лукашенком на прес-конференції 19 серпня. Дипломата попередили, що заява Лукашенка про готовність визнати російський суверенітет над тимчасово окупованим українським Кримом є рівнозначною співучасті у злочині Кремля проти територіальної цілісності і суверенітету України з усіма пов'язаними міжнародно-правовими наслідками. Давайте зараз ми послухаємо ось, власне, фрагмент з прес-конференції Олександра Лукашенка, його заяву щодо можливого визнання території Криму Російською Федерацією. Может, мы и будем одним государством? Может, мы и будем в составе России? Может, Россия будет в составе Беларуси? Кто его знает, как повернется дело? Но сейчас разговор о том, что мы должны разрушить, уничтожить созданное белорусское государство, это я говорю тем представителям, которые выступают в СМИ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не за... Ось така заява пролунала від Олександра Лукашенка під час прес-конференції. Долучаємо до нашого ефіру політолога Геннадія Дубова. Пане Геннадію, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучились. Як, власне, ви сприймаєте таку ось заяву Олександра Лукашенка? Тому що, знаєте, дехто каже про те, що це була іронія від Олександра Лукашенка, тому що він прекрасно розуміє, що олігархи в Росії не визнають анексію Криму, тому що їм потім буде закритий шлях до Європи і світу. Ну, саме так, я думаю, що якраз тут іншої інтерпретації бути не може, в силу того, що дійсно в межах Російської Федерації дуже багато компаній, навіть і державних компаній, там починаючи від того ж там Сбербанка, вони або не працюють в Криму, або працюють приховано, тобто ховаючись під певними там дочірніми брендами і, відповідно, не підставляючи себе під можливий міжнародний тиск, в тому числі санкції, тому що системні великі компанії в Росії, вони працюють по всьому світу або там по великій частині світу. І тому от в цьому сенсі їм невигідно, відповідно, робити. От Лукашенка підштовхує дуже давно, починаючи от з цієї кризи з Протасевичем, зокрема до того, щоб він пустив, відповідно, прямі рейси сполучені через свою компанію «Білавія» до, відповідно, Криму. Але він прекрасно розуміє, що, наприклад, якщо мова буде йти про такий крок, що, можливо, колись там через скількись років, наприклад, Україна дозволить користуватися своїм повітряним простором «Білавія», і в цьому сенсі ці літаки і ця авіакомпанія, вона буде обкладена великими штрафами і, відповідно, будуть значні наслідки, які матимуть стратегічну перспективу. Тому сьогодні, думаю, що ризик того, що він визнає Крим російським, ну, він приблизно нульовий, і така його риторика, вона скоріше навпаки говорить на користь не того, що він визнає, а на користь того, що він поки не готовий цього робити. Також таку неоднозначну тезу озвучив Лукашенко щодо можливого злиття з Росією. Він зазначив, невідомо, або Білорусь увійде до складу Росії, або Російська Федерація увійде до складу Білорусі. Як ви можете прокоментувати таку тезу? Справа в тому, що на папері союзна держава Росії і Білорусі, вона існує вже не перший десяток років. Але, відповідно, зусиллями, передусім, мабуть, Лукашенка, вона не втілюється в життя і існує суто як певний документальний такий монумент і історична пам'ятка, хоча документи, по суті, є сьогодні чинними. І в цьому зв'язку йдуть багато переговорів, в тому числі на економічному ґрунті. Зокрема, пан Лукашенка вимагає від росіян тут і сьогодні зробити ціни на газ для Білорусі такими самими, як вони є всередині Російської Федерації.
росіяни це не погоджуються, і там постійно от йдуть торги з приводу цього податкового маневру, який встановлений в Росії, і так далі. Тобто сьогодні мова йде про те, що росіяни хочуть власне приєднати Білорусь на своїх умовах, а Лукашенко пропонує навпаки умови диктувати зі свого боку. Він сьогодні якби робиться більш слабким в силу от відомих подій річної давнини вже. І у багатьох російських, в тому числі коментаторів, виникає ілюзія того, що от його тепленьким сьогодні візьмуться. Але пан Лукашенко це дуже досвідчена, хитра людина і політик, відповідно, і сьогодні вбачається так, що він продовжує маневрувати і ухилятися від можливості і необхідності приєднуватися до Російської Федерації. Так, і щодо політичних взаємовідносин з Україною, також під час цієї прес-конференції Лукашенко заявив, що вони знаходяться на найнижчій точці. Скажіть, будь ласка, чи є ж тут провина десь офіційного Києва чи офіційного Мінську? Ну, провина Мінську, вона якби очевидна в силу питань внутрішньої політики, але і від Києва я би не знімав певної міри відповідальності, тому що Лукашенка називають останнім диктатором Європи вже дуже-дуже багато років. І оця історія з Протасевичем, те, що Україна поперед всіх почала вчинювати дії, зокрема щодо заборони сполучення авіаційного і низки інших заходів, це, мабуть, було не зовсім в наших національних інтересах, тому що таку принциповість, ну, цей прояв принциповості символічний є, дозволити собі можуть лише ті країни, які мають таку потужну економіку і можуть собі чисто фінансово відповідно дозволити подібні дії. Ми, відповідно, поставили принципи наші і повагу до прав людини перед нашими економічними інтересами. Так роблять в світі дуже-дуже рідко. І таким чином, так, сьогодні, от, наприклад, коли МЗС викликає тимчасового повіреного у справі до Білорусі, це також цікаво з точки зору того, що українська влада сьогодні не визнає Лукашенка президентом. А саме президент за законодавством Білорусі курує зовнішню політику і до певної міри оцей тимчасовий повірений є представником президента. То сьогодні виникає питання, а кого ми викликали на Київ, і кому ми відповідно свій протест озвучували, якщо ми цю владу в принципі не визнаємо. Тому сьогодні і Україна себе трошки так загнала в певний глухий кут з певними ризиками. Я Лукашенко про це говорив, що, наприклад, якщо мова буде йти про припинення поставок відповідно бензинів і дизельного пального, то Україна будуть великі проблеми. І він тут сказав правду. Ну, з іншого боку, що нам може ось сказати тимчасово повірений, чого нам чекати від нього, як він може це пояснити? Ну, справа в тому, мова йде про звичну процедуру в межах дипломатії, тобто вручення певної ноти протесту або озвучення певних пересторог. І за процедурою ця людина має передати центральній владі Білорусі відповідну інформацію, яку озвучили йому наші представники Міністерства зовнішніх справ. Це абсолютно така чергова регулярна акція, яка відбувається дуже часто, якщо в певних моментах існують загострення взаємовідносин. Дякую, пане Геннадію. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за вашу точку зору. Це був Геннадій Дубов, політолог. Почули його. Так, зараз ще будемо долучати до нашого ефіру експертів. Будь ласка, шановні режисери, підкажіть, до кого ми телефонуємо. Так, зараз спробуємо зв'язатися з Ігорем Тишкевичем і, власне, повернемося і до попередньої теми, там, де Литва збирається побудувати паркан на кордоні з Білорусією. І щодо ось цієї прес-конференції, дійсно, зараз МЗС України викликали тимчасового повіреного, але все ж таки, як ми щойно почули від Геннадія Дубова, ну що він може нам, по суті, пояснити? Абсолютно нічого. Долучаємо до нашого ефіру Ігоря Тишкевича. Пане Ігоре, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що все ж таки долучилися, змогли доєднатися до нашого ефіру. Давайте передусім щодо ось того, що МЗС України викликали до себе тимчасово повіреного главу посольства Білорусі. Поясніть, будь ласка, нам, що ж ми можемо вимагати від нього? Ну, це стандартна практика, якщо є негативні заяви,
хто викликається до МЗС керівник зовнішньополітичного відомства, якому держава або, якщо вона йде, скажімо так, офіційним шляхом, вона йому дає ноту протесту, вручає, або якщо наполовину офіційному, то в такому разі від нього вимагають роз'яснення, чому відбулося, або чому сказані ті чи інші слова, або чому відбулася та чи інша подія. Відповідно, є дуже різкі заяви Олександра Лукашенка, і це нормальна дипломатична практика, виклик керівника посольства з вимогою, ну принаймні з вимогою роз'яснень. Але знову ж таки, ось попередній спікер Геннадій Дубов сказав, що ось таким жестом Україна вкотре підтвердила, що вона не визнає Олександра Лукашенка як президентом Білорусі. Ну, як би вам сказати, мені дуже важко зрозуміти логіку звичайного дипломатичного протоколу виклику керівника дипломатичного відомства, і це якимось чином зв'язати з тим, що не визнається Лукашенко президентом. Я перепрошую, я дуже важко, я спробую зрозуміти цю логіку, я не можу, я дуже перепрошую. Я вас почув. Дивіться, також під час цієї прес-конференції десь там дісталося від Олександра Лукашенка в лапках Володимиру Зеленському. Там були деякі звинувачення. Ну, Володимир Зеленський також відповів, каже, що все це нісенітниця. Як ось сприймати такий пінг-понг, якщо можна так назвати, між Лукашенком і Зеленським? Ну, станом на сьогодні, так, є глибокий дипломатичний конфлікт між державами раз, і є конфлікт на рівні особ, на рівні Зеленського та Лукашенка. Вони один на одного ображені, причому так достатньо потужно. І з одного боку, тут дуже цікава була частина на цій зустрічі інша. З одного боку, Лукашенко говорить, що він за... Ну, посеред звинувачення України, він говорить, що він за гарні відносини з Україною, і при тому, що він готовий був би зазвонити Зеленському, але не впевнений, що Зеленський підійме слухавку. І тут це така, ну, певну міру цікава гра, тому що Лукашенко очікує, хто зробить перший крок. Бо і Україна, і Білорусь, вони розуміють важливість відносин. І Лукашенко очікує, що перший крок має зробити Зеленський. Це таке собі запрошення, що заява «я готовий говорити, якщо хочеш, набирай». Ну, але станом на сьогодні, без зміни формату білоруської внутрішньополітичної кризи, будь-які кроки на зустріч, що з білоруського боку, що з українського, вони є токсичними для керівництва обох держав. Ну, дивіться, ось була річниця виборів у Білорусі. Ми пам'ятаємо, які були акції протесту. Ну, дійсно, тоді хитався стілець під Олександром Лукашенко. Ніхто не зміг спрогнозувати, чим все це закінчиться. Зараз, як ви гадаєте, Олександр Лукашенко вже більш спокійніше себе почуває? Ну, я повторю те, що говорив рік тому в ефірі вашого каналу, коли говорив, що революція закінчиться нічим. Що білоруські влади, вони стабілізувалися станом на сьогодні. Це не означає, що вони перемогли. Це означає, що вони стабілізувалися на цю частину електорального циклу. Принаймні, Лукашенко запустить спробу конституційних реформ за своїм алгоритмом. Але питання в іншому, що наприкінці електорального циклу, це через 2-3 роки, йому все ж таки доведеться відходити від влади. І або він відходить сам, або якщо він спробує обнулитися за алгоритмом Путіна або за алгоритмом того, як робив раніше, то в такому разі мені дуже важко навіть прогнозувати його особисту фізичну безпеку, тому що загрози для не лише для влади, але і для такої безпеки буде його найближче оточення, яке все ж таки очікує трансформації політичної системи. Ну, ще один ключовий момент неоднозначної заяви від Олександра Лукашенка щодо Криму. Він зазначив, що визнає територію Криму російською, якщо це зробить останній олігарх у Росії. Як ви прокоментуєте таку ось заяву? Тому що дехто сприймає це з іронією насправді. Ну, в принципі, це
Певна така відповідь, тому що тут було декілька контроверсійних заяв, в тому числі, що і до Росії. З одного боку, Лукашенко говорив, що він Росію дуже полюбляє, з другого боку, сказав твердо ні створенню там наднаціональних органів інтеграційних тощо. Щодо Крима, це для частини російських політиків дуже важливе питання. Вони тягнуть і продовжуватимуть тягнути білоруські влади, представники білоруської влади на визнання Криму де-факто, бо де-юре будь-який спосіб. І Лукашенко начебто давав навіть певні надії. І саме на сьогодні, що таке, коли визнає останній російський олігарх? Ну, чудово, це коли останній російський олігарх почне працювати в Криму. Але ми розуміємо, що допоки є санкції, ні Сбербанк, ні навіть близькі до Путіна олігархи, вони не поспішають в Крим приходити зі своїм основним бізнесом. Тому це якщо перефразувати слова Лукашенка, це те, що нагадує російське вислів'я, «Когда рак на горі свиснет». Так, дуже цікаво. Спасибі вам, пане Ігоре, за те, що ви долучились до нашого ефіру. Ігор Тишкевич, фахівець програми міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього, був з нами телефоном. Зараз долучаємо до нашого ефіру політолога Валерій Клочок з нами відеозв'язком. Пане телефоном, я перепрошую. Пане Валерію, я вас вітаю. Вітаю навзаєм, вас вітаю, радий чути. Дякую, що долучилися. Передусім розбираємо в деталях прес-конференцію Олександра Лукашенка. Ви знаєте, що вже Україна викликала до МЗС главу посольства Білорусі після заяв Олександра Лукашенка. Ну, щойно ми чули від ваших колег, що ну що ми можемо почути від цього тимчасового повіреного Кирила Камишева? Ну, що він нам може сказати? Я думаю, загалом він переповість позицію Лукашенка, і навряд чи він там буде якось стояти проти його. Але, знаєте, мабуть, дійсно питання не в тимчасовому повіреному, не в посольстві Білорусі в Україні, а в самому Лукашенку. Тому що, дійсно, от розбираючи на цитати, слухаючи його, ну, я перепрошую, але це вже межує не те, що там зі здоровим глуздом, а взагалі ну, зі статусом президента. Якщо ще раніше Лукашенко нам міг підбирати слова, міг там зважувати свої висловлення по відношенню, ну, я відносно, звичайно, говорю, своїх колег в інших країнах, то ця прес-конференція, ну, в мене викликала таке, ну, м'яко кажучи, здивування і подив. Але підтвердженням того, що Лукашенко переходить межу здорового глузду. Тому що будь-які його заяви, цифри, там, ми поставимо на коліна Україну і так далі, тому подібне, ну, я перепрошую, але є в тебе держава, керуйте, можеш висловлюватися в частині там дипломатичної позиції по відношенню до України, але отаке панібратство, ну яке він собі дозволяє, воно навіть уже, знаєте, стало вище, ніж ті висловлення, які допускає собі навіть наш президент по відношенню там до європейських країн. Тому що є ж, але Лукашенка це вже просто ну зашкалює. Тому вважати навіть ну серйозними заяви Лукашенка я не став. Лукашенко це відіграна карта. Він це розуміє. Його висловлення, ну, мабуть, треба вивчати психологам, тому що ну, здорова людина на посаді президента такі речі говорити в принципі не повинна і не може. А якщо людина розуміє на посаді президента, що це його останні місяці, можливо, рік, ну, то він намагається чіплятися за все, звинувачити всіх і вся, зводити в усіх гріхах, винуватити Україну, ну, це маячня повна. Вона навіть в здоровій логіці, в здоровому поясненню не піддається. Тому в мене таке відношення до цих всіх висловлень, що він говорив. Ну, за це і тим страшніше, коли така людина, як Олександр Лукашенко, розуміє, що йому залишається дуже мало. Тут можна лише здогадуватися, яких, так би мовити, дурниць може наробити Олександр Лукашенко на закінчення свого терміну. Дозвольте буквально одну фразу відреагую. Так. Я перепрошую, що перебиваю вас. Дурниць по відношенню до України не буде. Він нічого за визначенням зробити Україні не зможе без волі на те доброї Путіна. Так, ну, доброї в лапках. А по відношенню до свого народу, так, він може навчиняти багато дурниць. Тут я абсолютно з вами погоджуюсь. Перепрошую. Вам можна мене перебувати, я вас дуже поважаю як фахівця. Пане Валерію, дуже часто лунає від Лукашенка і від Путіна схожі заяви. Чи можна ось десь тут сказати, що у цього тексту є один автор?
100%. У мене навіть сумніву в цьому немає, бо прозвучала така сакраментальна теза, яку виношує постійно Путін і взагалі керівництво Російської Федерації щодо трьох братніх народів – Білорусі, України і Росії. І оця теза прозвучала з уст Лукашенка під час цієї прес-конференції. Те, що говорить і артикулює Путін. Тому зрозуміло, що калька прописана, тези виписані. Єдине, що в чому впирається Лукашенко? Впирається в тому, щоб створювали наднаціональні органи майбутньої союзної держави. Я говорю зараз про союзну державу Білорусь і Росія. Фактично, уже створено. Залишилися окремі формальності. Саме створення наднаціональних органів, які взагалі передбачені документам, які підписані ще в 96-му році. І тут, звісно, мало буде залежати від бажання Лукашенка, будуть вони чи не будуть, але він поки що опирається. Тому це сценарій прописаний в Росії, так само, як і всі заворушені, які були на вулицях Білорусі, вони в більшій частині підігрівалися і були інспіровані саме зі сторони Росії і керувалися Російською Федерацією. І знаєте, що саме цікаве? Під час цієї прес-конференції Лукашенко сказав, я не знаю, хто буде у складі, або Білорусь у складі Росії, або Росія у складі Білорусі. А от як ви гадаєте, як таку фразу могли сприйняти населення Білорусі? Ну, ви знаєте, якщо характеризувати, взагалі розбиратися в природі мітингів, про які ми ще не згадали, ну, білоруси ж виходили не за те, щоб змінити курс держави Білорусі. Вони виходили проти Лукашенка. Їм просто потрібен був новий, молодий, ну, можливо, трішки проєвропейський, але в більшій мірі проросійський Лукашенко. Всі кандидати на посаду президента, які висувалися на минулих виборах у 2020 році, вони сповідували проросійську риторику. От взяти будь-яке інтерв'ю опозиційного типу до Лукашенка кандидата, але не було там проєвропейської позиції, не було. Дружба з Росією, любов, так далі, поцілунки, тому і подальша співпраця. Тому в цій частині білоруси абсолютно спокійно, як на мене, реагують на подібні висловлювання Лукашенка. Більше того, вони їх підтримують. Вони не підтримують ще автора цих висловлювань. А якщо поміняється президент у Білорусі, то навряд чи зміниться політика загалом. І до ще однієї теми. Ось, як ви знаєте, Росія готується до розміщення ядерної зброї у Криму. Як тут має зараз реагувати наша країна і взагалі Європа? Ну, по-перше, інформації достовірної ніхто не подає. Звісно, що ми мусимо довіряти те, про що артикулює віце-прем'єр-міністр Резніков, тому що він є представником влади, посадовою особою, і ми не можемо не зважати на ці слова. Але інформація про мілітаризацію посилену Криму і, зокрема, про розміщення ядерної зброї, вона з'явилася в ЗМІ вже давно. І Мустафа Джемільов про неї говорив ще 2-3 роки тому. Я чудово пригадую, як ми обговорювали ці питання саме в ефірі Кримського каналу на території України АТР. Неодноразово там піднімалася ця тема, про це писали і центральні вітчизняні інтернет-видання, і друковані. Дійсно, ця проблема є, вона існує, і рано чи пізно її варто було б піднімати. Я не впевнений в тому, що навіть швидше переконаний, що це була особиста ініціатива Резнікова озвучувати подібну тезу. Швидше вона була підготовлена на Банковій, була заготовлена. І це вказує на те, що позиції України, які поки що кулуарно намагаються відстоювати влади, я не знаю, які вони конкретно, але вони доволі слабкі. І фактично, я маю на увазі по відношенню до Росії, ми програємо всюди. І фактично сьогодні використовується остання, вже така, знаєте, козирна карта, джокер з колоди дістаючи, мовляв, дивіться, ми там знаємо, що ви нібито будете розміщувати ядерну зброю, відтак ми будемо звертатися до США про розміщення військових частин на території України, можливо, навіть там баз НАТО, що, як сказав Резніков, не суперечить чинному законодавству, хоча, як на мене, тут не зовсім так є. Тому що певні заборони щодо розміщення військових баз в Україні, вони існують, попри те, що навіть у нас була база Російської Федерації, Автономної Республіки Крим. Але це таке, знаєте, питання міжнародних договорів. Тому реакція правильна, як на мене, треба говорити, піднімати градус на певний щебель. Але дуже хотілося б мені, аби влада зрозуміла, що ці тези мають бути підкріплені наступною, додатковою тезою. Що Україна, відповідно до декларації про суверенітет, яка була ухвалена ще в 91-му році, сповідує позаблоковий статус.
Якщо б це підкреслювалося, так, це була б зовсім інша історія. Чому? Тому що я проводжу аналогію з тим же самим Сінгапуром, коли він отримав незалежність і просив фактичну колонію свою, Велику Британію, залишити там свої війська для того, щоб стримувати військові агресії з боку сусідніх держав. Звісно, Великобританія вчинила по-своєму, вона дуже швидко вивела звідти війська. Та й подібна ситуація сьогодні Україна, і можна чимало таких світових прикладів ще наводити. Тому заява правильна, вона повинна була бути підкріплена цією тезою, якою я говорю, щоб зняти певну напругу або не додавати напругу у і не так простих, скажімо так, стосунках у війні з Російською Федерацією. Пане Валерій, дуже вам вдячний за те, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Політолог Валерій Клочок був з нами телефоном. Долучаємо до ефіру Олексія Арестовича, це радник голови Офісу президента України. Пане Олексію, я вас вітаю. Пане Олексію, як ви нас чуєте? Зараз ще раз спробують наші режисери зв'язатися з Олексієм Арестовичем. Я нагадаю, що Росія готується до розміщення ядерної зброї у Криму. Наша держава занепокоєна намірами Російської Федерації розмістити ядерну зброю у тимчасово окупованому Криму. Як зазначив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков, Росія вже де-факто окупувала Азовське море і тотально змінила баланс у Чорному, повністю його мілітаризувала. Ми особливо занепокоєні діями Російської Федерації, які спрямовані на підготовку Криму до розгортання там ядерної зброї. Кінець цитати. Так, підкажіть, будь ласка, чи готові ми чути Олексія Арестовича? Зараз за декілька секунд ми почуємо Олексія Арестовича. Ось з ним будемо говорити на цю тему. Тут цікаво дізнатися, як саме може відреагувати наша країна, Європа та й загалом світ, якщо дійсно це станеться. Зараз вже, перепрошую, долучається до нашого ефіру Олексій Арестович, радник голови Офісу президента. Пане Олексій, я вас вітаю. Я вас вітаю. Дякую, що знайшли час. Тож, є така інформація, що Росія готується розмістити ядерну зброю на території окупованого Криму. Скажіть, будь ласка, як буде Україна реагувати, якщо це станеться? Дивіться, це одне з питань, яке буде підійматися на Кримській платформі. Тобто ми реагуємо заздалегідь стало інституційно. Про це все знають. Це знають наші військові, знають розвідки, знає МЗС. Знає президент, як Верховний Головнокомандуючий, голова держави. І, звісно, знає МЗС. Тобто ми відпрацьовуємо цю тему на вищому державному рівні, про це знають наші партнери, вони неодноразово попереджені були про це. Самі мають відповідну інформацію. І я думаю, що в рамках саміту Кримської платформи і інших дипломатичних зусиль буде здійснена відповідна, надана відповідна оцінка і вжиті необхідні заходи, серед яких може бути, скажімо так, або збереження, або посилення санкцій проти Російської Федерації, яка мілітаризує регіон Чорного моря. Якщо ви бачили останню заяву Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, та на конференції по морської безпеці, він заявив, що Росія мілітаризує акваторію Чорного і Азовського морів і тим самим здійснює, скажімо так, злочини проти міжнародної безпеки, зокрема безпеки судноплавства. Ну і пане Олексію, щодо Кримської платформи, яка відбудеться вже зовсім скоро, я знаю, що більшість на неї чекає. Не знаю, чи варто покладати великі сподівання на Кримську платформу, тому що, ну, давайте будемо чесно казати, після її проведення Крим одразу не повернеться додому. Але дивіться, в чому справа. Ось Зеленський хоче, аби Кримська платформа стала постійною, щорічною, а ось у Мінфіні заявляють, грошей на це немає. Ну, це якесь непорозуміння, треба з'ясувати, що там саме на увазі має Мінфін, тому що я не уявляю, ну, яких таких величезних коштів коштує проведення Кримської платформи. Це зняти прес-конференц-зал на 2 дня і розселити гостей в 40 номерах в готелях, я думаю, що Україні вистачить на це гроші. Ну, ще дуже коротко, якщо дозволите, по ситуації з Білорусією, точніше, по заявам Олександра Лукашенка, які пролунали у понеділок. Ось я знаю, що вже до МЗС викликали главу посольства Білорусі. Як ви взагалі прокоментуєте те, що зараз відбувається між Україною і Білорусією?
Дивіться, президент Лукашенка, так званий, якого ми не визнали, і відмовила Україна йому вправі представляти власний нарід через злочини, які він коїв проти народу власного, і фальсифікацію виборів, здійснює ефективний контроль над Білоруссю зараз. Оскільки його становище, скажімо так, в стані коливання знаходиться, на нього здійснює вплив, зокрема, Російська Федерація. Посилена мета, якого підкорити Білорусі, підставити її під власний контроль. Вона вживає різні заходи, в тому числі психологічні. І мені особисто президент Лукашенко нагадує людину, яка далеко від нормального емоційного стану, роздратована, і він робить не політичні заяви, а емоційні заяви. Потім він спохватується і робить, вирівнює там свою лінію, але спочатку вся ця прес-конференція, як на мене, дуже роздратованої людини, яка каже раніше, ніж встигає оцінити наслідки. Тому я думаю, що в більш тверезому розміркуванні він визначить свою політичну позицію, вона буде більш вимеркованою до України, і принаймні, думаю, що на його користі, він це добре розуміє, не йти, наприклад, на визнання Криму, на збільшення військової загрози по відношенню до Польщі, країн Балтії, тої самої України, за рахунок, наприклад, допуску російських підрозділів на територію Білорусі і залишення їх там. І він має повести себе як тверезий політик, який розуміє, що становище у світі неоднозначне у зв'язку з тому, що багато країн світу вважає, що він вибори сфальсифікував, а потім насильством придушив мирний процес. І найгірше, що він може зробити, це посваритися з Україною, тому що Україна є і торгівельним партнером Білорусі, чи одним із найбільших. А друге, ми можемо бути мостом для нього, для того, щоб встановити якийсь перемовний майданчик, переговорний між Білорусі та Заходом, виступити посередника між Білорусі та Європою. В будь-якому разі йому не варто поплюжувати з нами знос. Я думаю, що він і його радники це зрозуміють. Дякую, пане Олексію. Спасибі, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Олексій Арестович, радник голови Офісу президента України, був з нами телефоном. Поспілкувалися з ним щодо можливого розміщення ядерної зброї в Криму, щодо саміту Кримська платформа, яка вже відбудеться ось зовсім скоро. Дійсно, тут така парадоксальна ситуація склалася, що президент України Володимир Зеленський виступає за те, щоб таких саміт проводився щонайменше раз на рік, а ось у Мінфіні, ось нещодавно була така заява, що грошей на це немає. І тут можна десь погодитись з Олексієм Арестовичем в тому сенсі, що скільки це треба вам грошей, щоб організувати просто кримський саміт, розмістити делегацію, тим паче, коли стоїть питання повернення Криму, то мені здається, тут треба вже десь забути про те, скільки ми можемо витратити грошей, тому що має все ж таки бути результат. А результатом тут, безумовно, є повернення українського Криму. На цьому ми ставимо крапочку, але я з вами не прощаюсь. Ми з вами побачимось після 13-ї години, одразу після світових новин.